Під Кропивницьким стріляниною закінчилася боротьба за фермерське господарство. Жителі села Бережанка спробували вигнати з контори охоронців нового власника, який місяць тому з'явився з рішенням суду про те, що місцеве господарство «Нива-2010» тепер належить йому. Жителі села стали в цьому конфлікті на бік попереднього власника. Унаслідок імпровізованого штурму заїжджі охоронці відкрили вогонь. Троє поранених. Більше знають наші кореспонденти. Це село Бережинка під Кропивницьким. Кількасот місцевих зібралися тут обговорювати, що робити далі. Адже їхні паї в оренді місцевого фермерського господарства «Нива-2010». А місяць тому тут з'явилися гості з Дніпра з рішенням суду. Мовляв, тепер вони – законні власники підприємства. Наймані охоронці нового господаря одразу ж зайняли контору, де зберігалася вся документація. На зборах місцеві вирішили вигнати заїжджих. Частина людей почали викрикувати, що давайте підемо їх звідти виженемо. Охоронців три, а людей було більше 120 до 150 чоловік. Почувся запах газу. Коли перебігли на цю сторону, тут вікно зсередини розбили і пролунали пару пострілів. З вікна люди відступили. Дим, крики, стрілянина і кров. За лічені хвилини біля контори розгорнувся справжній бойовик, розповідають жителі. Перелякалися, тому що постріли на це ніхто не йшов. У нас оружя не було, що ми прийшли з мирним путем, але з їхньої сторони вони мирно настроєні не були. Вони сказали зразу, що будемо стріляти. Місцеві одразу ж викликали поліцію. Шістьох охоронців, усі жителі сусідніх областей, затримали. Стріляли з мисливських помпових рушниць. Події, які відбувалися в Кіровоградському районі, кваліфікували як хуліганство. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове слідство. Санкція даної статті передбачує покарання за ці дії в вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Зброя була зареєстрована. Тобто люди користувалися відповідно до дозволів. Інша справа, що використовували її, без сумнів, не за призначенням. Троє чоловіків із цієї ж області, але не з цього села, дістали легкі поранення. Ймовірно, вони – охоронці колишнього власника. Одного з них ушпиталили. Спілкуватися з журналістами він відмовився. Двох із них, з цих пацієнтів, ми відпустили додому під нагляд своїх дільничних лікарів, сімейних лікарів. Один із пацієнтів, де було поранення правої кісті, ми оставили в стаціонарі, прооперували його, тому що там було глибоке поранення правої кісті, рвані рани були, незначна так кровотеча з рани. Нині контора під охороною спецбатальйону «Святослав». Місцеві ж побоюються, що це не розв'язка, а тільки початок конфлікту. Наталія Савченко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер».